Усі виборчі дільниці на 36-му окрузі відкрилися вчасно. Усього їх тут. І проголосувати на них мають близько 150 тисяч виборців. 31 марта были здесь тоже выборы, была здесь же головой. Люди, ну как потоками ходили, было и как с утра, и в обед, и вечером были. Ну вечером уже после 7 фактически было очень мало народу. Ну проголосовало у нас здесь на участке 69%. Надеемся, что все будет хорошо, пройдет и ждем такое же самое количество посетителей выборцев. Із самого ранку виборчі дільниці у Павлограді об'їжджає моя колега Людмила Литвиненко. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Людо, розповідай, чи багато павлоградців проголосувало і чи не помітила ти порушень? Вітаю, Сево. 101 дільниця у Західному Донбасі відкрилася вчасно, кажуть у поліції. Місцеві поспішали голосувати з самого ранку, кажуть, попри вихідний, мають чимало справ. Прошу послухати. Ну, на огороді яка посадка, рядісочку треба привести в порядок. Я на роботу, мені треба на роботу. Так, як довг. Як довг ісполнив і забув. Зараз ми на одній з найбільших дільниць у Павлограді. Вона знаходиться у середмісті. Проголосувати тут мають понад 2000 місцевих. На цю годину явка складає 20%. Членів комісії в нас відповідно до закону 16, по 8 членів комісії від кожного кандидата. Ну, чому-то дивовижно, що спостерігачів від кандидатів у нас немає на дільниці. Значить, у нас тільки від громадської організації один спостерігач, від громадської організації «Опора». Ну, напевне, довіряють своїм членам комісії. Всього на 36-му окрузі проголосувати мають 150 тисяч людей. Це жителі Павлограда, Тернівки, Першотравенська та прилеглих сіл. За порядком на дільницях слідкують чверть тисячі правоохоронців. Багато порушень сьогодні тут не очікують. І поки це вся інформація. Сево. Дякую, Людо. А за голосуванням у Тернівці стежить мій колега Андрій Бережний. Андрію, чи активно відбувається у вас волевиявлення і як голосують тернівчани? Все, Володимире, вітаю. Другий тур виборів президента України в Тернівці проходить спокійно. Всі виборчі дільниці в місті відкрилися рівно о 8-й годині. Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці, що розташована у 5-й загальноосвітній школі. Станом на 12-ту годину тут вже проголосувало 750 виборців, що складає 38% від загального. Порушень наглядачами зафіксовано не було, ну а ми продовжуємо стежити за тим, як голосує Західний Донбас. І розкажемо перші всі деталі вже у наступних випусках. Все, Володе. Дякую, Андрію. Я нагадаю, що у першому турі на 36-му окрузі зі 150 тисяч зареєстрованих виборців проголосували близько сотні тисяч. 8 разів у поліцію повідомляли про порушення, проте відкрили лише одну кримінальну справу. Жінка намагалася проголосувати у павлоградській лікарні, проте не знайшла себе у списках. На цьому в мене все. Лейло, тобі слово. Дякую, Сево.